Друзі, щодня в Україні більше відсоток вживання кави. За статистикою, 65% українців щодня п'ють її. За рік людина вживає приблизно 11 кілограмів кавових зерен. Але, на жаль, разом з цим збільшується ризик зіпсувати здоров'я через звичайну чашку кави, яку ви щодня купуєте у пересувних кав'ярнях. З такою проблемою до нас звернулася Вероніка. Давайте разом розбиратися. Зустрічайте її. У гарному настрої, напевно, вже чашечку кави випила зранку, так? Ну, так. Любиш пити каву? Да. Перед тем, как забежать на работу, каждое утро я останавливаюсь у автокафе на колесиках, чтобы купить американо, дабы зарядиться энергией на целый день. Вот. Но в последнее время я заметила, что с моим организмом начали происходить странные вещи после выпитой чашки кофе. У меня начинает быстрее биться сердце, жутко болеть голова, начинает тошнить и даже появляться изжога. Раньше со мной такого никогда не было. Я не знаю, с чем это связано. Вот я пришла разобраться с этой проблемой, потому что никогда я не чувствовала никаких проблем от выпитого кофе. Сейчас я даже боюсь его пить, если честно, потому что очень плохо становится. А мы зараз зберемо інформацію, хто ще з наших гостей полюбляє каву. Можливо, і проблеми у когось були через таку от каву з пересувних кав'ярень. Олена Гребенюк, зустрічаємо нашу примадонну. Гуляємо по набережной с подругой практически каждый вечер. И у нас есть одна и та же девочка в такой вот передвижной кофейне, которая делает кофе. Причем мы пытались в разных кофейнях попробовать, но только в одной нам действительно подошло кофе, а вот в других ощущение практически было такое же, как я услышала у нашей героини. Слухайте, це детективні майже історії. Нам потрібна допомога фахівців. І спеціально для того, щоб розібратися у кавовій проблемі, а вона існує, я запросила поважних експертів. Отже, зустрічайте. Експерт в кавовій сфері Євген Горбань і експерт спілки споживачів України Михайло Шарко. Такі бадьорі, вже каву зранку пили. Звичайно, звичайно. Як без неї. Михайло, ти як поціновувач кави і захисник прав споживачів підтверджуєш факт, що нам треба підозрювати оці кав'ярні пересувні у порушеннях різних? А вже ж, тому що порушень дуже багато. Починаючи з того, що кава – це підробка є, на неї немає ні документації, нічого. Тому пити каву в кав'ярнях, в таких пересувних, дуже-дуже небезпечно. Ми влаштували справжнє розслідування, і наші журналісти зняли все це. Давайте подивимося. В результаті спостереження ми обрали найпопулярніші серед українців кав'ярні та вирішили досконало їх перевірити. І перший пункт перевірки – наявність у бариста медкнижки і документів на товар. Санітарна книжка у вас є? Є. Можете показати? Вона не у мене, вона у директора. У мене під спілком. Є? А де вона? Вдома. Отдихають. Якісь документи на молоко, на цукор, на оці допінги, на чай? Є? У нас все на офісі. А санітарна книжка є у вас? З собою навіть? Так, вдома. Подивіться, будь ласка. Не знаю, що забрати. Подивіться. А взагалі вона є у вас? Взагалі є. А коли ви останнє були у лікаря? Це от буквально 2 місяці тому. Медична книжка є? Тільки вдома. А чому вона вдома? Вона має бути тут. Медична книжка тільки, вона повинна бути для благоустрою, не для телеканалу. Серйозно? А документи якісь на молоко, на каву є? У мене тут немає. З собою, собою взагалі ніяких документів немає. А санітарна книжка? З собою також немає. А взагалі вона є? Взагалі є. А коли ви останнє були у лікаря? Ось недавно. Недавно коли? Ну, я не пам'ятаю число, але десь місяць назад. Кажіть, будь ласка, а у вас є санітарна книжечка? У мене є. З собою, я так розумію, немає. Може, є, ну, це моє право там показати вам документ. А моє право як споживача запитати її. Ну, праця з продуктами, згоден з вами. На жаль, жодної медкнижки ми так і не побачили. Але, шановні, ви працюєте з харчовими продуктами. Де гарантії, що ви здорові? То забув, то десь там далеко. А може таке бути, що взагалі не потрібна оця санітарна медична книжка, щоб працювати і готувати каву у пересувній кав'ярні? Давайте зараз просто перевіримо. Я зателефоную жінці, яка бере на роботу людину, щоб готувати каву у пересувній кав'ярні. І ми з'ясуємо, які документи потрібні. Алло. Добрий день. Ніна Олександрівна? Мене звати Надія, я б хотіла влаштувати свого сина до вас на роботу. Ти його спрашивай, ні, поки є точно, не треба. А йому вже зараз робити санітарну книжку?
Це ж все-таки... Та ні, спадкати нічого не треба, я прошу, що працює без лікарства. Дякую, до побачення. Це жах! Михайло, скажіть, будь ласка, які документи мають бути? По-перше, саме берісти документи, медична книжка. Все ж таки має бути. Обов'язково по нашому законодавству. Ну, абсолютно так, да. Так, і медична книжка повинна бути на місці продажу, а не десь вдома чи в офісі. Дуже часто всі відповідають, документи у директора. Медична книжка повинна бути з 4 печатями. Оскільки ми їздили з перевірками, у всіх є 3 печатки, а на фотографії печатки немає. А це означає, що це підроблений документ. Ого. По-друге, хто власник, ці документи теж повинні бути. Вони можуть, до речі, бути в копії. І ще найголовніше питання – місце розташування повинен бути дозвіл від благоустрою, якого ну, зовсім ні в кого немає. Мобільна кав'ярня, вони під'їхали, біля метро день поторгували і поїхали. Скажіть мені, будь ласка, Євгена, чому мобільні кав'ярні не видають чеки, фіскальні чеки? Ви не моя честь роботи. Ну, бачите, а якщо з вами щось сталося, у вас немає чеку, у вас немає доказів, що ви купили саме там каву чи щось інше, і отруїли саме там. Ну, я би все одно немножко поспорив, тому що все виглядить дуже-дуже жутко, але якщо... Даже нет документации, мы очень сильно акцентируем внимание. Это верно и правильно по законодательству, но... Будешь защищать? Буду однозначно, потому что знаю, что все не везде так. И априори, если нет документов, не означает, что вам не могут конкретно в какой-то кофейне сделать хороший напиток из качественного сырья. А звідки ми дізнаємося, що проверить, це якісно? Да, да. Що глаза є сроки придатності, де побачити? А має бути документ на каву? Обов'язково сертифікат якості. Да, конечно, должен быть, но об этом обычно никто не спрашивает, поэтому я думаю, исходя из этого, никто не держит там ту же санитарную книжку. А зараз подивимося продовження нашого сюжету. Другий пункт перевірки – цукор та кава. А чому у вас цукор тільки відкритий? А як? У стіках. Скажіть, будь ласка, яку каву використовуєте? І що це в нас? Це кава. Арабіка, рагусти. Не знаю. Не знаю. Скажи, будь ласка, яку каву використовуєте? Кава у нас, я чесно не знаю, як... Пакет є? Немає з собою, зараз мають принести. А яку каву використовуєте, якщо не секрет? В принципі, не секрет 100%. А, ні, у нас ще скупач 70 на 30. А можете показати пакет, якою ви висипаєте? Ми ще не закупку. А оце звідки взяли? А це ще вчорашнє. Тут ж пилюка летить біля дороги. За законом, цукор має бути у стіках. Але, схоже, тут ніхто на це не зважає. Цукор – це загроза. Не для фігури, я маю на увазі, а з точки зору мікробіології. Оксан. Це страшне. Вся пилюка, все, що є у смітнику, все, що летить, чим той цукор накладається, чи воно бовталось десь у молоці, у воді, у брудні, чи воно милося взагалі, що там за день може назбиратися в тій банці, то страшне, що тільки можна собі представити. Там може бути вся таблиця Менделєєва, там ще й мікроби всі поналетіли, і воно ж все збирається в тій банці, ніхто ж її не миє. Бо, як каже наш кавовий експерт, що працюють професіонали, це не професіонали, це не бирають людей з вулиці. Спасибо вам за відео, я просмотрела, взагалі реально в шокі. Я от підхожу, говорю, ну, сделайте мне там американо, сколько вам ложек сахара? Ну, положите 2-3. То есть я вообще не смотрю, откуда они ложат этот сахар, где они его берут. То есть, вы знаете, это все происходит машинально. Давайте до кави повернемося. До чого може призвести приготування не з цієї кави, цього напою чудового? Такие проверочные есть моменты, как себя обезопасить, такие триггеры, на что можно обращать внимание, это действительно спрашивать, из какого кофе готовится. Если не знаю, то, к сожалению, заступиться за таких бариста я не смогу. А что там знать, арабика або робуста? Ой, нет. Нужно назвать регион, страну произрастания. Желательно, конечно, знать еще и некий профиль обжарки. Желательно назвать профиль вкусовой, потому что бариста – это все-таки профессионал. А во-вторых, есть сиропы в кофейне. Их эта сладость, она закрывает абсолютно все ошибки, огрехи и огромный объем. А мы любим послаще, девочки, чтобы так вот нам сиропы туда, клубничные, до карамельки еще добавьте. У нас есть продолжение нашего уже жахливого сюжета про ці пересувні кав'ярні. Страшно смотреть. Ще один пункт перевірки – смітники. Ви тільки погляньте на них. Біля місця, де ви робите каву, не може стояти відкрита урна.
відкриті мусорні баки теж не мають права стояти біля місця, де ви готуєте каву. А що ви робили? Мусор відкритий. Так. Не можна. Закривати? Закривати, або, знаєте, є такі мусорні ведерці, які одразу з кришечкою йдуть. Не знаю. Ще одне питання про сміттєвий бак. Ви знаєте, що він не може стояти відкритий біля місця, де ви готуєте каву? Він повинен бути закритий. Він знизу стоїть. Все одно. Мусорний бак може так стояти? Відкритий і одразу біля столу? Не знаю. Та не ні. Наш допитливий журналіст помітив ще одне грубе порушення. А ти знаєш, що соломинки теж не можна тримати там біля дороги? Вони в тебе отак от стоять, бо тут проїжджає машина і вся пилюка туди попадає. Та на той бік, що воно не долетить. Що, що зміниться? Побачив, що є серветки на повністю на відкритому повітрі, трубочки, так? Є спеціальні бокси для них. Ілі індивідуальна упаковка. Це не важко зробити. Чому це відбувається? Ось так, незрозуміло. Це просто халатність. Але я, чесно зізнаюся, ніколи не думала про ці смітники, які поруч стоять. Вони ж не всередині. Як воно може вплинути, Оксана? Там зберігається сміття на протязі всього дня. Там так. Лишаються органічні залишки, туди летять мушки. І під кінець дня, через 8-12 годин, це вже бактеріологічна бомба. Я ще помітила брудну ганчірку, якою протирається вся точно машина. Це підсудне діло, бо в тій ганчірці при вологості і при температурі, ті, яка є, розвивається така кількість ентеробактерій, які можуть призвести до отруєння. Євген, щодо ганчірки. Це абсолютно такий самий опасний момент, я думаю, на всіх етапах приготовлення. В условиях уличної кофейні можна приспособитися і просто використовувати некі одноразові салфетки. Ще не все, у нас ще продовження сюжету. Дивіться, що ще з'ясували журналісти. А тепер перейдімо до найважливішого – умов зберігання молока. Адже це продукт, який дуже швидко псується. Скажіть, будь ласка, а чому у вас молоко зберігається на автомобілі? Ще воно там просто лишить для комфорту. Для комфорту? Так, да, то есть я в основному пеню його в холодильник. А де холодильник? Холодильник, в основному, или привозять, или мені оставляють 2-3 пачки молока, мені його так розкладають. А воно ж зіпсується отак, стоячи на сонці? В принципі, вот так, в принципі, воно не уходить буквально за минут 20-25. А як часто холодильник привозять? Якщо, наприклад, закінчилося от зараз молоко, а підходить хтось і каже, я хочу каву з молоком, а нема? Я йду далі до конкурента. У мене з ним хороше відношення, тобто, а там вже мені привозять молоко і не буде. Чому у вас молочко зберігається на відкритому повітрі, на сонечці, в теплі? Воно перед тим охолоджується і достається. А от там зберігаєте, так? Так. Ну, воно там охолоджується і туди перекладається. Що? У жодній з кав'ярень немає холодильника? І це в таку спеку? Ми побачили, що молоко у вас зберігається от одразу на столі. Воно ж зіпсується так швидко. У нас в холодильнику просто замерзається і залишається молоко із водою. В такому морозильнику теж не можна молоко зберігати. Скажіть, будь ласка, чому у вас молоко стоїть так відкрите прямо на сонці? Бо не можемо закрити. А воно ж зіпсується швидко? Не зіпсується. Яка зараз температура на вулиці? Градусів 25 градусів. А при якій температурі можна зберігати молоко? Зараз подивимось. Давайте подивимось. Нарешті, хоч зараз дізнаюся умови зберігання молока. А чому у вас молоко стоїть отак от на відкритому сонці? На вулиці зараз дуже-дуже спекотно. Мають бути холодильники у таких заходах? Обов'язково повинні бути холодильники. А те, що ми побачили, там морозильні камери стоять, так? А молоко не може заморожуватися, розморожуватись. З точки зрения бариста, теж після того, як молоко замерзло, затем його розморозили, у нього вже друга структура, і у вас просто не буде правильного молочного напитка. Воно просто не взоб'ється, як потрібно. Не буде стабільної, правильної емульсії, пени. Цікаво, що скаже мікробіолог Оксана Вольська, тому що Оксана з іншого боку, ніж ми усі, бачить цю проблему. Беруть молоко тривалого зберігання. Яка так там дата кінцева? Рік, наприклад. А коли воно відкрите було? Угу. Вчора, а може за 2 тижні? Я хочу вміріти. Я просто не можу зрозуміти, якщо у вас вже стоїть кава-машина, так? Вона не дешева, всі знають, що воно коштує дуже багато.
купити маленький холодильник так важко. Ну, просто поставити маленький холодильник для того, щоб зберігати там ці топінги, добавки, так, і зберігати молоко. Не купувати, чого я буду купувати? Розумієте, це злочин проти здоров'я людини. Оте молоко, яке залишається на капоті, безкарним. Так, це злочин. Те молоко, я навіть втрачаю мову, яке лежить на капоті, плюс 35. Тут я можу тільки подякувати виробнику, якщо він, коли робив те молоко, додав туди антибіотики. Це саме той випадок, коли можна за це подякувати. Антибіотики? Розумієте? Боже, молоке антибіотики, подождіть. Господі. Ну, це вже інша тема. То наступного разу я не знаю, чесно, буду лякати, бо на сьогодні достатньо вже. Наш журналіст разом з представником лабораторії вирішили детальніше оглянути мобільні кав'ярні і взяти зразки для аналізу. Дивимося, як усе було. І останній пункт перевірки. Ми запросили лаборанта, щоб взяти аналізи з робочої поверхні, стімера, одноразового стаканчика та баночки з цукром. Чи всі баристи погодилися на це? Подивимось. А ви не проти, якщо ми у вас тут трошки подивимося, наскільки тут чисто? Ми ще хотіли перевірити, наскільки у вас тут чисто. Це яким? Чим? У нас є лаборант. Я? Справжній лаборант. Я перевірила. Так, пожалуйста. Дозволяєте, так? Звісно. Дозволите нам перевірити, наскільки у вас тут чисто. Впевнені, що у вас там чисто? Ні. А якщо ми зараз перевіримо, дозволите нам? Так. Я ж сказав, я не впевнений, що там чисто. А ти не проти, якщо ми перевіримо, наскільки в тебе тут чисто? Якщо можна, не надо. Не хочу. Що виявили аналізи, ви дізнаєтесь вже в студії. Он не уверен, чисто ли у него. Как можно так отвечать? Он просто не хочет неприятностей от хозяев вагончика. И зараз мы дізнаємося, які шкідливі бактерії та мікроби там було знайдено. Я запрошую Оксану Войську, мікробіолога, яка нам допоможе, а Михайло принесе конверт з результатами аналізів. Дякуємо, Михайло. Ну, якщо коротко, то виявлені бактерії групи кишкової палички, виявлені коки і виявлені гриби. Тобто це пліснява? Так. Михайло, отже, давайте сформулюємо 5 принаймні правил або моментів, на які треба звертати увагу, якщо ви все ж таки вирішили купувати каву в мобільній кав'ярні. Найголовніше – попросити документи. По-друге, подивитися, чи не порушує ці кав'ярні установлені законодавчі норми. Зберігання продуктів певного температурного режиму, закриті урни, чи правильно зберігаються пластикові чашечки, трубочки, салфетки. Ну і потім вже по зовнішньому вигляду подивитися, чи чисто там, чи ні. І тільки тоді можна буде коштувати каву. Принаймні один раз це зробивши, ми можемо вже знати, у цій маленькій кав'ярні можна купувати, ми все перевірили. Так. Так? Дякуємо, Михайло. З оглядом на результати аналізів і те, що ти побачила, що могло спричинити оці симптоми, про які нам спочатку Вероніка розповідала, погіршення стану здоров'я, може бути пов'язано з цим? З мікробіологічної точки зору я не бачу явних симптомів отруєння, тому що не було блювотиння, не було діареї, не було підвищення температури. Тобто ті тих ознак, які б казали, що це було харчове отруєння. Я прошу прощення, у мене дійсно не було от всіх цих симптомів отравлення, у мене конкретно була ізжога. Тобто, мабуть, із-за плохого качества кофе, а не із-за мікробів. А що стосується смаку кави, складових цього напою, то в мене є невеличкий сюрприз для усіх. А правда, коли я його готувала, в мене був один настрій, я так з піднесенням, а зараз мені трохи страшно, тому що я влаштувала міні-кав'ярню, але в мене там немає проточної води. Що будемо робити? Михайло, ви дозволите нам з Євгеном от влаштувати приготування кави у якості експеримента? Ну, ви ж воду набирали не з-під крану, я думаю, що вода якісна. Я як для себе, тобто все найкраще. Тоді можна. Вероніка, Євген, будь ласка, у нашу міні-кав'ярню. Дякую, Оксаночка.
Вероника, учитывая ваши симптомы, о которых вы рассказали, я сделал вывод, что кроме того, что есть вероятность, что это плохое сырье было, скорее всего, это еще и ошибка бариста в работе с приготовлением самой экстракции, то есть эспрессо. Я хочу вам показать правильный и неправильный эспрессо. Важный момент в том, чтобы бариста работал с весами, потому что если весов за баром нет, то это означает, что нет никакого контроля закладки кофе. Соответственно, бариста не понимает, сколько должно быть воды на выходе, то есть какой должен быть объем эспрессо. Проверяем количество закладки. У нас будет 17 грамм. А на око так ты не можешь вызначить? Проблема скорее в том, что если у меня очень хорошо получится, то я не смогу это повторить. Отже, обов'язково слідкуйте, мають бути ваги для того, щоб зважувати порцію кави. Это темпер. Темпером мы прессуем смолотый кофе для того, чтобы вода, когда попадет в холдер, прошла не где ей удобней, а ровным таким пластом сверху вниз. Делается пролив воды, потому что здесь есть некая дисперсионная сетка, на которой остаются частички кофе от прошлого приготовления. Они не должны попасть в нынешнюю порцию кофе, потому что это тоже неправильные процессы. И подставляете чашечки под носики. Боже, неужели все так сложно? Когда утром бежишь сонный, вообще не обращаешь внимания на все эти процессы. Важный момент в том, что с эспрессо-машиной мы работаем, собственно, только с одним напитком. Это эспрессо. Все остальное – это производные от него. То есть мы не можем просто нажать на кнопку американо. А навещу там кнопка американо? Прям кнопки американо здесь нет. Это просто фиксируемые кнопки на время. Вот и все. Знаете, действительно очень вкусно и совсем другой вкус, не тот, к которому я привыкла. Такая смачная кава. Сейчас, в отличие от этого правильного эспрессо, я готовлю вам некий американо, тот вариант, который делают очень часто в мобильных кофейнях, который абсолютно против профессионального сообщества. Это доведение до объема нужного, да, это как большая чашка кофе, так, посредством пропускания всего объема воды через, собственно, холдер с нашей порцией кофе. А как треба? Отдельно, вот такой правильный эспрессо и сверху свежая горячая вода. Я раньше думала, что наоборот, эспрессо, он более вреден для здоровья, чем американо. Я думала, американо такой разбавленный, легкий вариант кофе, и всегда обходила стороной эспрессо. Те вредные составляющие, которые появляются там во время неправильной экстракции, от разбавления водой никуда не уходят. В этом и есть основная причина. Лучше не пробуйте, я не советую, но именно такой напиток очень-очень вероятно вызывает у вас тахикардию и изжогу. Там выделяется один из самых опасных канцерогенов – смола бензопирола. Это очень-очень вредное. Бензопирол? Да, во время обжарки образуется. Я думала, что меня не можно удивить. Мы столько говорили про каву, але виявляється, от неправильне приготування може стати причиною поганого самопочуття і шкідливих наслідків для здоров'я. Я советую вам просто сорієнтуватися на бариста. Мені кажется, это самая класна опора. Якщо бариста з легкістю і з радістю, з удовольствием розказує о своєму ремесле, а так і должно бути, може розказати, який кофе, може розказати, які у нього напитки, що він советує вам сьогодні. Опять же, как сомелье, он советует к вашей улыбке сегодня такой-то напиток. Я так тішуся, що ми на отакі смачні, ароматні ноті завершуємо розмову про каву, яка може давати насолоду в житті, а може бути небезпечною, якщо ви самі не будете пильнувати за своїм здоров'ям. Бережіть себе, будь ласка, і все буде добре. До зустрічі!